Нестабільною і небезпечною залишається ситуація в Енергодарі і безпосередньо на Запорізькій атомній станції. МАГАТЕ надала нову оцінку обстановці. Безпекова Олександра Філь стежить за розвитком подій і зараз розповість про останні новини з тимчасово окупованого міста. МАГАТЕ повідомила, що консультації з приводу створення безпечної демілітаризованої зони навколо ЗАЕС розпочато. На прес-конференції з приводу ситуації на станції голова організації наголосив, що діалог ведеться і з Україною, і з РФ. Хоч всі реактори наразі у так званому холодному режимі, ядерна небезпека зберігається, навіть коли вони не виробляють енергію для української мережі. Нагадаємо, зараз станція живиться лише від однієї лінії з чотирьох. Кожен реактор має 3 дизельних генератора, плюс ще 2 в резерві. Вони можуть працювати в різних конфігураціях. І це остання лінія живлення, яку ми матимемо, якщо знову відбудеться ця ситуація із повною відсутністю зовнішнього живлення. Стан, який ми маємо зараз, я можу описати як нестабільний. Щодня може статися надзвичайна ситуація, на яку має швидко реагувати оперативний персонал. Спеціалісти МАГАТЕ продовжують працювати на Запорізькій АЕС. Радіаційний фон на майданчику станції не перевищує природних показників. А у тимчасово окупованому Енергодарі знову частково зникло світло. Можливо, через обстріли під станції, повідомляють у соцмережах.